Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. У Тернополі поліцейські знешкодили коробку, яку невідомі залишили під автомобілем. У ній вибухівки не було. Почули вистріл такий, як петарда. Ну і вилетів такий сюрприз – Валентинка, кулька в вигляді серця. Перше соціальне таксі для дітей з інвалідністю репрезентували в Тернополі. Його вартість – 1,5 мільйона гривень. Фахівці безпосередньо в автобусі зможуть здійснювати вивчення дітей і надавати корекційно-розвиткові послуги. Після 62 років шлюбу оновили свої обітниці тернополяни Василь та Людмила Лазарчуки. Це акція «Мін'юсту» – кохання поза часом. Секрет довголіття в тому, що розуміння друг друга одне, але в нас яскравим прикладом були мої батьки. У Тернополі на вулиці Багатій поліцейські знешкодили коробку, яку невідомі залишили під автомобілем. Її побачив власник машини та зателефонував на лінію 102. Про це повідомив начальник відділу вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігор Васьків. За його словами, в коробці вибухівки не було. Більше в сюжеті нашої знімальної групи з місця подій. Саме на цьому місці, біля будинку на вулиці Багата, 9 у Тернополі, сьогодні вранці знайшли невідомий предмет. Про це нам повідомив начальник вибухотехнічного відділу обласного управління поліції Ігор Васьків. За його словами, годину тому екстрені служби завершили тут роботу і зараз рух вулицею відновлено. Вікна квартири тернополянки Марії Кравчук виходять на дорогу, де була припаркована автівка. Жінка розповідає. Зранку чули поліція, звуки сирен, виглянули через вікно декілька екіпажів, декілька машин, багато поліцейських, усі в бронежилетах, фото-відеозйомка бігали тут, перегородили стрічкою, людей не пускали. Ну, чули, так, ну, від знайомі от говорили, які ми мимо проходили, потім телефонували. То казали, що якийсь підозрілий предмет під машиною знайшли і ніби розміновували. І потім чувся якийсь звук, ніби легенького вибуху. Тернополянин Ігор Пакулець каже, близько 9-ї години мав вести дітей до школи. Дивлюся, оточили район, кажуть, є щось під машиною, ну мало ли. Дітей до школи окольними путями. Представниця підприємства, яке обслуговує будинок на вулиці Багатій, 9, розповідає, що бачила. Ми стояли біля школи до призивної підготовки, тому що там вже було все перегороджено. І працівники служби, і поліції, і МЧС нікого сюди не пускали. І сказали відійти якнайдальше за машини, бо будуть вже досліджувати, що саме в цьому кульку. І ми тільки почули, як нам сказали, увага, і ми почули вистріл такий, як петарда. Ну і вилетів такий сюрприз – Валентинка, кулька в вигляді серця. За словами начальника відділу вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігоря Васьківа, повідомлення від водія автомобіля «Шевроле Авео» надійшло до поліції близько 8-ї години ранку. На лінію 102 поступило повідомлення від мешканця міста Тернополя про те, що по вулиці Багата, 8, під автомобілем знаходиться предмет, що викликає у нього підозру. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи та вибухотехнічної служби встановлено, що перед переднім колесом автомобіля лежить коробка чорного кольору. Було прийнято рішення про її руйнування. В ході знешкодження встановлено, що дана коробка не містить собі вибухових матеріалів та інших якихось небезпечних предметів. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поліцейські внесли даний факт до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство, каже Ігор Васьків. Вона передбачає штраф від 8 500 до 17 000 гривень, арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 5 років. Правоохоронці Тернополя оголосили підозру чоловікові, який поранив свого батька. Про це повідомила слідча Нацполіції області Андріана Слободян. За її словами, 72-річний пенсіонер помер через запалення рани. В чергову частину Тернопільського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що за місцем проживання виявлено труп місцевого жителя 1947 року народження. Під час проведення судово-медичної експертизи було встановлено, що смерть настала внаслідок проникаючого ножового поранення лівої частини живота.
За даним фактом було розпочато досудове розслідування та внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. В ході проведення досудового розслідування з'ясовано, що до спричинення тілесних ушкоджень причетний син померлого 1973 року народження, який і разом з батьком проживали в одній квартирі. На даний час вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, а також вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Частина 2 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Вона передбачає ув'язнення на строк від 5 до 8 років, повідомила Андріана Слободян. У Тернополі репрезентували перше соціальне таксі для дітей. Воно діятиме в інклюзивно-ресурсному центрі Тернопільської міськради. В автомобілі можна перевозити дітей з інвалідністю від 2 до 18 років. Також у цьому транспорті фахівці інклюзивно-ресурсного центру вивчатимуть психофізичний розвиток дітей. Більше про соціальне таксі Ірина Терлюк розповість. Ми знаходимося на вулиці Листопадовій. У ці хвилини тут репрезентують соціальне таксі інклюзивно-ресурсного центру Тернопільської міської ради. Це Микола Гарасимів, водій соціального таксі. Мені треба допомогти, бо там стоїть ескалатор, то я тут догружати, ну, дітей візочу і плюс кріпити. Перше, то можна нажимаєшся тут, потім опускаєшся от платформу. Це для інвалідної коляски. Отут відкривається той, ну, туди запихається в інвалідну коляску, зафіксували. В автомобілі є 5 пасажирських крісел та 2 місця для людей на інвалідних візках, розповідає директорка інклюзивно-ресурсного центру Тетяна Бабійчук. Це місця для кріплення діток, які пересуваються завдяки технічним засобам. Маємо такий стіл, який гарно складається, фіксується, тобто під час перевозки він не рухається, так? Гарно закріплені. У нас є ось такі контейнери, так, в яких є дидактичний матеріал. Завдяки цим дидактичним матеріалам фахівці безпосередньо в автобусі зможуть здійснювати вивчення дітей і надавати корекційно-розвиткові послуги. Планели граф. Це для дітей з порушенням зору. Тифлопедагог може займатися. Маємо балансир, вчитель-реабілітолог. Це пісочниці для практичного психолога. Тут всі ті матеріали, які потрібні для того, щоб розвивати. Автомобіль придбали за 1,5 мільйона гривень. 70% – це кошти з держбюджету, 30% – з міського, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, цей автомобіль батьки зможуть замовити, щоб завести дітей на навчання. Наші сусідні навколишні населені пункти і об'єднані громади заключили угоду про те, щоб їхні діти навчалися в такому центрі, оскільки Тернопіль перший такий центр створив. І оскільки громади не мають самостійно, вони змушені укладати угоди з нами і своїх дітей привозити сюди. Але оскільки цей центр є мобільним, він зможе без проблем виїжджати, перше, в ті села, які є в складі Тернопільської громади, а по-друге, інші населені пункти, які будуть брати участь в цій програмі. Ми дамо офіційно телефони цього центру для того, щоб батьки могли дзвонити, собі спланувати свій розклад на тиждень наперед, дати замовлення і відповідно водій, щоб встиг завести всіх дітей, хто цього потребує. На репрезентацію автомобіля прийшла голова громадської організації «Центр сприяння дітям із синдромом Дауна Бебіко» Ольга Гордієнко. Вона каже, 10 років працює з дітьми та молоддю з інвалідністю, які не можуть самостійно пересуватися. Насправді мамі з дитиною, яка має її на візочку, важко, тому це якраз оцей от автомобіль, який має в собі, наприклад, той самий ліфт, є дуже зручно, комфортно і безпека. Однозначно, наявність такого автомобіля в нашому місті – це дуже-дуже добре. Тому що, направду, в нас є на обліку багато матерів, які, наприклад, самостійно виховують дітей, і їм треба з дитиною переїжджати, наприклад, з навчально-реабілітаційного центру, з центру там, медичного, скажімо, лікарні і так далі. Тому що це дуже важливо. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Інклюзивно-ресурсний центр Тернопільської міськради створений у 2018 році, каже Тетяна Бабійчук. За її словами, там працює 10 фахівців, серед них 6 педагогів. Торік вони вивчили психофізичний розвиток майже 300 дітей та надали їхнім батькам консультації, що робити для поліпшення розвитку. Серед цих дітей були 8 з порушеннями опорно-рухового апарату.
Після 62 років шлюбу оновили свої обітниці тернополяни Василь та Людмила Лазарчуки. Сьогодні вони одружилися в міськрайонному відділі реєстрації актів цивільного стану та отримали повторне свідоцтво про шлюб. Це акція кохання поза часом, розповіла заступниця начальника Південно-Західного управління юстиції Людмила Гетьман. Як вдруге одружували пару вчителів, бачила Діана Ярошенко. За моєю спиною Тернопільський міськрайонний відділ реєстрації актів цивільного стану. Сьогодні тут одружуються Василь та Людмила Лазарчуки. Запрошую почесних свідків розстелити і нашій прекрасній парі весільний рушник. Прошу. Через 62 роки. Ну, а вас, Василь Дмитрович, Людмила Юріївна, прошу взятися за руки і ступити на ваш весільний рушник. Чи сьогодні ви і надалі бути для неї найкращим чоловіком і робити все, аби вона була найщасливішою? Безумовно. Безумовно. Клятися. Людмилі 83, Василю 88. Вперше одружилися в місті Дубровиця на Рівненщині 15 листопада 1958 року. Ми вже разом, це як одне ціле, нас вже не роз'єднати, тому що стільки років ми знаємо одне одного за поглядом навіть. Секрет довголіття в тому, що розумінні друг друга. Одне. Але в нас яскравим прикладом були мої батьки. Вони прожили 70 років в шлюбі. Пара переїхала в Тернопіль 50 років тому, розповіла Людмила Лазарчук. Каже, хотіли, щоб діти навчалися в обласному центрі. Тут знайшли квартиру за обміном. У нас родина вже два сина, кожного старшого двоє дітей, менше один. І вже в нас троє правнуків. Так що ми вже багаті. Чекаємо четвертого правнука. Одружитися вдруге парі запропонувала заступниця начальника Південно-Західного управління юстиції Людмила Гетьман. Такий символічний день, як сьогодні, я вважаю, треба починати з такого прикладу, як ця пара. Це історія життя в 62 роки, історія подружнього життя, де було багато всяких, напевно, і проблем, і складнощів, але вони це зробили, і вони для усіх нас мають бути зразком того, як потрібно проживати сімейне життя. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акцію «Кохання поза часом» Міністерство юстиції України проводить втретє, розповіла Людмила Гетьман. За її словами, сьогодні з 9 до півночі в Тернополі, Збаражі, Підволочиську та Шумську пари можуть одружуватися та відзначати річниці весілля. 32 спортсменів і 7 тренерів обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту нагородили в 6 номінаціях. Їх обирали за результатами виступів та підготовкою до змагань 2019 року, повідомив директор цієї спортивної школи Володимир Приймак. За його словами, за минулий рік спортсмени здобули 209 медалей. Нагородження спортсменів відбулося в Кременці. Там побувала наша знімальна група. Це актова зала Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії імені Тараса Шевченка. Тут нагороджують спортсменів та тренерів школи за підсумками змагань у 2019-му. Сьогодні існує в державі відповідна таблиця, розроблена Міністерством молоді і спорту, яка за кожне місце в різних чемпіонатах, різних вікових груп, міжнародних змаганнях дає рейтингові очки. Наприклад, із зимових видів спорту, по зимовій програмі, коли змагаються не на штучних трамплінах чи на санкороликах, спортсмен за звання чемпіона України отримує 100 залікових очок і так відповідно до 12-го місця. І тому якраз, приймавши участь в багатьох змаганнях протягом року і показавши при цьому високі результати, нашій школі вдалося вже третій рік підряд набрати більше 10 тисяч залікових очок. Майстер спорту України з лижного двоборства Олександр Шумбарець отримав відзнаку «Кращий спортсмен року» серед чоловіків. Був чемпіонат України і в командних змаганнях ми показали в спринті перше місце і на юніорських змаганнях чемпіонату України також перше в особистому заліку.
У номінації «Краща спортсменка» серед жінок – саночниця Наталія Хитренко. Спортом займається з 2013 року. За 2019 рік я була призеркою чемпіонату України, також переможницею Кубка Бони, переможницею чемпіонату України. Для мене спорт – це життя, це моє хобі. Назар Бурик розповів, працює тренером з біатлону 9 років. Він увійшов до 6 тренерів Тернопільщини, яких нагородили. Найважче – це, напевно, організація, зберегти тих спортсменів, які прийшли, вже почали займатися, ну і довести їх до якогось певного рівня. 4 майстри спорту, є призер світу вже в мене, хлопчик Цибринський Назар. Випускниця цієї спортивної школи, 16-річна Юліана Туницька, цього року у Швейцарії брала участь у 3-х юнацьких олімпійських іграх. Виступала за збірну України із санного спорту. Її нагородили у номінації разом зі школою. Срібна призерка чемпіонату світу у Лозанні серед юнаків, також 6-те місце в команді на чемпіонаті світу. Також 5-те місце на 3-х зимових юнацьких олімпійських іграх в Лозанні і за 1-е місце в Кубку світу серед юнаків в Німеччині в Ліхтенберзі. Найважче це, мабуть, моральний план, все-таки, коли ти змагаєшся з дівчатами старшими тебе і, відповідно, вони мають більше досвіду, ти хочеш показувати хороші результати. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагородження спортсменів та тренерів обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту на Тернопільщині проводять втретє. Цю школу відкрили у вересні 2016 року. У ній діють відділення з біатлону, санного спорту, стрибків на лижах з трампліна, лижного двоборства та лижних гонок. Нині в школі навчається 477 учнів, повідомив Володимир Приймак. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.